Кратал поліпшує кровопостачання та функціональний стан міокарда, нормалізує частоту серцевих скорочень, підвищує фізичну та розумову працездатність. Кратал – природна сила для вашого серця. І станом на тепер є вже уточна інформація щодо ситуації у Харкові. Нагадаю, що країна-терорист Росія нанесла черговий удар по місту Харкову кабом. Зокрема, якщо послуговуватися телеграм-каналом Олега Сінігубова, голови Харківської ОДА, 14 людей постраждало, щонайменше троє перебувають під завалами, попередньо серед них жінка та дитина. Їх намагаються деблокувати рятувальники. За уточненою інформацією, кількість поранених зросла вже до 17 людей. Рятувальна операція триває. Є, зокрема, реакція вже і вже 19 людей, мені повідомляють, на жаль, постраждалих. Є уточнена інформація від президента України Володимира Зеленського. Зокрема, він наголошую на тому, що партнери бачать, що щодня відбувається в Україні, і в цих умовах кожне їхнє відкладене рішення – це щонайменше десятки, а то й сотні таких російських бомб проти України. Їхні рішення – життя наших людей. Тому ми разом мусимо зупинити Росію та зробити це з усією можливою силою. Я нагадаю, що руйнування будинку від ворожого кабу досить значні, що загрожує обвалом та в цілому роботі рятувальників. Попри це, працівники ДСНС максимально оперативно працюють над розбором завалів. На жаль, от як я вже зазначив, уточна інформація є, вже 19 поранених і пошук людей триває.